Почалося з того, що я побачила перший раз їх в супермаркеті. Зразу стало цікаво творчій людині, що це таке, звідки воно береться, як його робити. Це ось перша робота. Я її робила по шаблонах. Оксана Венгер розповідає, виготовляти ростові квіти вона почала 2 роки тому. Вчилася сама, плюс спеціальні онлайн-уроки. Найважче, за її словами, було навчитися під'єднувати до квіткових ламп електрику. Каже, допоміг чоловік. Так як я не електрик, то мені було для початку найважче. Перші роботи то було без електрики. Було таке, що в будинку і світло вибувало, бо Оксана вчилася квіти робити. Ну, але нічого, ми навчилися і зараз немає ніяких проблем. Майстриня купує матеріали в будівельних інтернет-магазинах. Звідти й інструменти, зокрема будівельний фен, який нагріває повітря до 450 градусів. Саме така температура потрібна, щоб надати форму пелюстці. Матеріал, з якого робиться квітка, називається ізолон. Це ось такий, це поліпіноетилен. Колись його використовували як для утеплення підлоги. Цей матеріал, розповідає Оксана, гіпоалергенний, а вироби з нього нескладні у догляді. Можна мити, можна протирати вологою тряпочкою, а саме краще це мати щіточку для пилу. У створенні квітів майстриня також використовує фоаміран і навіть органзу. Квіти з неї особливо незвичні, адже напівпрозорі. Оксана розповідає, усього виготовила понад 2 сотні квітів великого розміру. Щоб створити одну, майстриня витрачає декілька днів, а інколи тижнів. І ось це в нас виходить листочок, тут трояндочки, і нам потрібно таких від найменших листочків до найбільших. Тепер квітникарка мріє створити власну майстерню, щоб навчати цьому мистецтву інших.